На варті миру, порядку та безпеки Національна гвардія відзначає 7-й день народження. Підрозділи Нацгвардії створили на базі внутрішніх військ у 2014 році. Сьогодні нацгвардійці охороняють державний кордон, борються зі злочинністю, забезпечують громадський порядок на вулицях міст та захищають стратегічні об'єкти. Яка вона служба українських жандармів, дізнавалися журналісти відкритого. Рівняйсь! Струнко! Прямо! Кроком руш. Ось так розпочинається кожен ранок 22-річної Ксенії Захаріної. Вона – перша жінка-командир у військовій частині 3054 Національної гвардії України. У цієї тендітної дівчини зі сталевим характером в підпорядкуванні майже 90 солдатів. Дівчина розповідає про військову справу, мріяла з юності. Побачила жінку у формі, коли мені було 16 років, я подумала, що вона така красива в формі, і я теж хочу бути такою. Шлях Ксенії до мрії розпочався у Харківській військовій академії. Вишкіл тривав 4 роки. Потім було стажування у Дніпрі, а далі дівчина стала до служби у Нацгвардії. Спочатку мій батько не розумів цього та не хотів відпускати мене. Важко сприйняти, що 17-річна дитина зможе вже вийти з дому і все, і не повернутись. Підлеглі Ксенії Захаріної розповідають, не відчувають жодного дискомфорту від того, що їхній командир – жінка. Адже в армії всі на рівних. Я не бачу жодної різниці, оскільки у нас гендерна політика в країні на високому рівні. І не бачу жодних проблем в тому, що мною командує жінка. Головне – це звання і виконання наказів. Серед основних завдань Нацгвардії – охорона державного кордону, боротьба зі злочинністю, забезпечення громадського порядку на вулицях міст та захист стратегічних об'єктів. А ось так щодня виходять на службу нацгвардійці частини 3036. Перед початком патрулювання – неодмінний інструктаж. Юрій Ярема – солдат-строковик. Кожного дня разом з товаришами по службі патрулює вулиці Дніпра, забезпечуючи громадський порядок. Стараємося не допускати, щоб люди порушували громадський порядок. У кожного є свій маршрут і ми ходимо по ньому. Дивимося, щоб люди поводили себе адекватно, не створювали загрози для інших людей. Перевіряємо кожен заброшений будинок. На службу в Національну гвардію потрапляють або за призовом, або за контрактом. Гранична чисельність підрозділу – 60 тисяч військовослужбовців по всій країні. Нині у Нацгвардії служать і працюють понад 5,5 тисяч жінок. Марія Требушенко, Роман Івашинов та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».